свічки, як болючий щем, освітлюючи шлях нашим ангелам, нашим воїнам, мужнім героям, серед яких безстрашний, веселий, відчайдушний, молодший сержант Збройних сил України Денис Костальський. Його з нами тут немає, але він є. Він є тут, бо кажуть, що люди йдуть з життя, а з серця і з пам'яті рідних ніколи. В книзі пам'яті, чи то на сторінках Фейсбуку, ви читали про те, що дитинство та шкільні роки Дениса пройшли в Славутичі. Навчався він в третій школі, після опанував професію фотографа в Чернігівському вищому професійному училищі побутового обслуговування. Вищу освіту за спеціальністю художня фотографія здобув у коледжі Київського національного університету технологій та дизайну. Довгий час зберігав радісні моменти життя київських родин, працюючи фотографом у пологовому будинку. А потім Славутич. Пошук себе, робота зварювальником в товаристві «Вітава». Але всі ці факти відомі вам. А я хочу розповісти вам про іншого Дениса. Мабуть, ті історії, які знають лише близькі люди, які були віддані Денису, які знають його із самого народження. З маминих кулінарних шедеврів він дуже любив пельмені і мамину окрошку. До речі, спочатку він хотів йти навіть вчитися на повара, але потім різко змінив свої бажання і сказав мамі, що буде займатися фотомистецтвом. Можливо, він спостерігав за батьком, який був фотолюбителем, а можливо, в нього був той стержень, любов до прекрасного. І це було фотомистецтво. Коледж, підвищена стипендія, неймовірна підтримка його старшої сестри Олени, міцна дружба протягом його короткого життя з хлопцями. Це Саша Компанієць, Віталій Ткач, Міша Ісаєв, Костя, Саша Шевченко. І зустріч з його Томою. Спільні друзі, спільні погляди, спільні походи. А потім літо, найкоротша ніч року, де вони розуміють, що коли вони вдвох, то час зупиняється. Він був ідеальним батьком. Шура для нього – це всесвіт. І хоча вона ще маленька, і папу бачила востаннє більше року тому, їй було лише 3, вона згадує, як вони з папою гуляли біля квітучих яблунь, лягали на травичку і гралися з песиком. Нікому не віддає її улюблену іграшку ослика, яку подарував їй тато. Тамара йому готувала його улюблені дируни з м'ясом, а він дивував її своєю картоплею, яка в духовій шафі в нього виходила, як з печі. Він дуже прямий і відвертий. Любив докопатися до істини, але разом з тим він був тихим, врівноваженим і дуже працьовитим. Він міг все. Навіть так і казав: «Я Бог, я можу все». Лютий 22-го року. Багато його знайомих від'їжджають за кордон, а він говорить рівно: «Я ховатись не буду, я патріот України». І 26 серпня 2022 року Денис був мобілізований у Збройні Сили України. Молодший сержант, бойовий медик. Його називали Хоттабичем. Чи то така схожість з таким героєм, чи то така дійсно сила і жага допомогти
людям. Денис життєрадісний, веселий, сміливий. Він телефонує мамі, Томі, одразу запитує, як там Шурка, що робить, дає їй трубочку, а вона ще бече йому про нову іграшку і запитує знову і знову, коли ти приїдеш, коли ми підемо гуляти. Він вірив у найкраще, він вірив у краще майбутнє і постійно говорив, кожному своє. Ще Денис говорив, що почекайте, скоро будемо разом. Але разом залишилися лише в спогадах. Тому ми сьогодні всі тут, щоб подякувати нашому герою за те, що ми живемо. Взагалі, війна – це дуже жахлива і страшна справа. Колись, коли наші бабусі нам говорили, ой, не дай Боже, щоб не було війни, ми так навіть не сприймали цього. А зараз ми вже до всього звикли. Ми звикаємо жити в війні, ми звикаємо жити в повітряних тривогах, ми до всього звикаємо. Єдине, до чого ми не можемо звикнути – це жити словом «без». Без сина залишилися, без турботливого сина залишилися мама, без коханого чоловіка залишилася дружина, без люблячого татка залишилася донька, без класного брата – сестра. Я дуже давно працювала в третій школі, була класним керівником Ульяни Костальської. І пам'ятаю цю чудову родину, пам'ятаю, Дениса дуже маленький, і я не дуже часто приходила з ним за ручку. І пам'ятаю такий випадок, коли він був, коли хтось із однокласників сказав, я на чого ти його з кругом за собою тягаєш? Вона сказала, ну як, це ж мій брат. І я пам'ятаю, як і Ніна Іванівна приходила на всі батьківські збори, теж водила його за ручку. Такий скромний, симпатичний, маленький хлопчик. І цей маленький хлопчик вирос справжнім патріотом. На жаль, ми не можемо нічого зробити для того, щоб діти, які загинули, які віддали своє життя, повернулися. Але ми можемо сказати просто слова подяки, шани, низький уклін вам, Ніна Іванівна, всій родині, дружині, донечці, за таке виховання справжнього гідного сина, патріота своєї країни, нашого чудового земляка, друга товариша справжнього для своїх друзів. Дуже дякуємо вам, низький вам уклін, велика шана,
глибокі слова поваги за виховання чудового сина і справжнього патріота. Дуже дякуємо вам за це. І я дозволю собі пам'ять про Дениса, пам'ять про всіх захисників, які загинули, захищаючи нашу землю, наш з вами прочитати цей вірш. Я помер, мене вже немає. Тінь сумління стоє у вісні. Все зболить, усе лихе минає. Та тепер однаково мені. Я злетів у небо, наче жаю, щебетом заспіваний балет. І я дивлюсь на поле, річку, явір, а мене ще накриває град. Мамо, сонце, я тобі молюся. Ці видіння спалах на краю, я піти у вічність не боюся. Дух живий, я все ще стою. Землю нашу ворог не здолає. Я зросту вербою між калин. Я помер, мене вже немає. Я солдат, гідний син України, Денис Костальський. Слава Україні! А потім була хвилина мовчання на Алеї Слави. Ми схиляємо голови в великій скорботі на честь вашого сина, вашого чоловіка, батька, на честь всіх героїв України, які стоять зараз тут поряд з нами. Від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних Сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив твій батько Денис. Дякуємо всім словочанам, що прийшли вшанувати пам'ять нашого Дениса. Наші воїни віддають найцінніше своє життя, щоб наші діти, наші онуки жили в мирній, вільній країні, Україні.